Які фальсифікації можуть бути допущені під час виборів, чи реально їх унеможливити, і хто за цим спостерігатиме? Нові масштабні обшуки і затримання в Криму та справи українських моряків. Що може вплинути на репресивні дії Кремля? Як висвітлюється виборчий процес українськими та російськими засобами масової інформації? Чи відомо, хто з кандидатів у президенти замовляє найбільше джинси? Про ці важливі та актуальні теми продовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас. Нагадую, що працюємо разом з вами у прямому ефірі. До нашої студії можна телефонувати безкоштовно за номером 0800 50 13 66 і можете ставити ті запитання, які цікавлять саме вас з приводу вже проанонсованих тем. Розпочинаємо з першої теми. Звісно, це виборчі процеси. Будемо сьогодні про різні його аспекти говорити з гостею нашої студії. Катерина Одарченко, політичний технолог. Вітаємо вас. Доброго дня. І різні дійсно аспекти виборчого процесу ми і вже раніше розглядали з політологами і політтехнологами, але теж таким викликом на сьогоднішній день і для українського суспільства, і для політиків, і для спостерігачів, так, які спостерігатимуть за цим всім процесом, є можливість і допущення фальсифікацій. Наскільки взагалі ця тема наразі є чутливою і які дійсно тут є ризики в ній? Абсолютно актуально, тому що фальсифікації вже були розпочаті десь місяць тому. В перші випадки, коли були побудовані мережі по роздачі коштів, я нагадаю, що це була мережа, в тому числі і на Волині, в ряді областей, там, де люди, ну, на жаль, опинилися в дуже скрутному становищі. І дійсно, 1000 гривень, 500 і 500 – це є суттєва сума, я думаю, для будь-якого українця, не дивлячись на те, живе він в селі чи в місті. І, відповідно, там називалася команда певного кандидата, і роздавались ці кошти під, власне, картки, які були, ну, пронумеровані, і останній транш мав доходити тоді, коли ти картку цю сфотографував з бюлетенем. Після того, як ми з вами, журналістами, активно вибудували кампанію по протидії, демонстрації цієї системи, в цілому вона трансформувалася в більш закриту і трансформувалася, на жаль, використання адміністративного ресурсу, а саме роздачі коштів, знову ж таки, по 1000 гривень через міські бюджети. Таке зафіксовано в Дніпрі, таке зафіксовано в Харкові. І, відповідно, знову ж таки, це є явним прикладом спроби фальсифікації адміністративного ресурсу. Кричащим також моментом, безумовно, є технічні кандидати. Тому що ми ж з вами розуміємо момент, що в списку, ну, 15 людей, які в цілому мають, ну, принаймні, там, мінімальні шанси або там необхідності. Або якусь попередню політичну кар'єру, ну, тому принаймні, що деякі взагалі її не мають. Принаймні, якусь. Все решта – це є технічні кандидати. Навіщо вони потрібні? Перше, вони продають місця в комісіях. Ну, тобто, умовно, коли і ти хочеш захищати результат, тобі потрібні місця в комісіях. І якщо певні кандидати його хочуть фальсифікувати, то вони, відповідно, теж, ну, ці місця в комісіях собі купують. Ряд технічних кандидатів взагалі активно беруть участь в кампанії. Ну, припустимо, кандидат Юрій Тимошенко. Він вивішував від себе борди, там, де написано, що посилити мобілізацію, там, залишити ринкову ціну, ринкові тарифи, і підписував ЮВ Тимошенко. Ну, тобто, таким чином... Очевидні асоціації. І тут, що важливо взагалі з цим кандидатом, от уявіть, люди літні в комісії, да, вони рахують у другій ночі бюлетені і кажуть: Тимошенко, от в який, якби, склад це вкласти, Юрію чи Юлії Володимирівні. Тобто, тут, ну, якби, є питання, і в цілому от технічні кандидати, які дублюють прізвища, це існувало і до цього. Але в такій, ну, абсолютно грубій формі це характерно саме для цих виборів, саме з паном Юрієм. Ну, я вважаю, це теж досить неетичним таким методом впливу на виборів. І, знову ж таки, ті порушення, які можуть відбуватися саме в день голосування, це, безумовно, примальовування бюлетенів, коли члени комісії там намалювали, потім будуть підкладати під переселенців, людей, які знаходяться за кордоном. Да? Тобто, в селі ж відомо, насправді, хто прийде, хто не прийде на вибори. Да? Це в Києві складніше зробити. А в селі це дуже видно. Друга історія – це з
силовий вплив був і на минулих парламентських виборах, і в цілому тітушки, які начебто кого захищають, ну, вони впливають в тому числі, особливо в Запоріжжі, в Дніпрі, ну, в таких, в Кам'янському, да. Ну, тобто там оця, на жаль, частина кримінальної субкультури залишилася, і цей фізичний тиск, він знову ж таки теж має місце, і це теж метод, ну, впливу на вибори. Решта речей будемо, ну, дивитися, тому що традиційний обмін люб'язностями, да, або, ну, певні сірі кампанії, ну, в цілому це боротьба, ну, принаймні, там, поганих чи хороших аргументів. А оці речі, про які я сказала, це безпосередньо, ну, або прямі порушення, да, з якими потрібно боротися, да, або, ну, непрямі порушення, які впливають на, власне, рейтинги кандидатів. Перше запитання, уточнюючи, якою має бути роль в цьому всьому процесі правоохоронних органів, тому що, якщо відбуваються, наприклад, факти підкупу, так, то на це, очевидно, вони мають реагувати. І потім вже, звісно, перейдемо і до питання представників спостережних місій, якою є їхня роль і, насправді, наскільки вони можуть контролювати процес і що відбуватиметься безпосередньо в день виборів. Розумієте, ну, люди, які роздають кошти, припустимо, вони ж не декларують, що я представник штабу, там, ну, припустимо, Порошенка. Ну, тобто, вони кажуть, ні, я от представник команди, або там я працюю на благочинний фонд, або взагалі мене тут немає. Тобто, в цілому проблема в чому? В тому, що довести, що оці от більше 60 гривень, ну, тобто, той, ну, підкупом вважається подарунок або кошти, які менше там, більше 58 гривень, да? Тобто, в еквіваленті відповідно відсотку від прожиткового мінімуму. Тому, а звернутися ви як можете? Ви можете в день виборів, припустимо, звернутися до вашої територіальної комісії, да, аби вона зафіксувала чи не зафіксувала порушення. А якщо там технічні члени комісії, вони кажуть, та ні, нема порушень. Потім ви звертаєтесь до Центральної виборчої комісії, і там дуже зжаті строки от звернення і до ЦВК, і до суду. І, відповідно, таким чином в Україні, на жаль, немає прецедентів глибокого покарання, там, окрім штрафів, за, ну, абсолютно разючу ситуацію з підкупом, яка була характерна і на парламентських виборах, і характерна на президентських. Хоча тут підпадають під відповідальність і ті, хто дають цей підкуп, і ті, хто беруть, так? Безумовно, да. І ті, хто беруть, теж підпадають під цю відповідальність, але, ну, знаєте, нам легко про це говорити тут в студії в Києві. А коли люди не можуть заплатити за тарифи і не можуть придбати собі їжу, то говорити про те, що от не беріть ніякі кошти, ну, це теж виглядає досить цинічно. От мені здається, що розуміючи, як ця система організована, люди мають брати ці кошти, але потім розуміючи, що методів контролю цього немає, навіть якщо вони дали свої паспортні дані, все рівно потім голосувати по совісті. Да? Тому що ці всі кошти, вони ж звідки беруться такими мільярдами. Тобто система підкупу по країні вартує десь 170 мільйонів доларів мінімально. Звідки ці кошти беруться? Ну, звісно, на оборудках, на газі, корупції і інших негативних речах. Інші тіньові схеми. Маємо зараз телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо наших глядачів. Будь ласка, представтеся, звідки ви ставте своє запитання. Юрій Сєвєродонецьк. Скажіть, а Юлія Тимошенко на якому направлені виберіть? Красить ли Європа? Чи до Європи, а перше, що ви сказали? Юлія Тимошенко, куди ви сідали президента, куди ви вибрали це направлення? К Росії чи Європі? До Росії чи до Європи курс Юлії Тимошенко? Ну, згідно того, що задекларовано в програмі на вебсайті, новий курс, там абсолютно чітко написано Європейський Союз, НАТО і Будапешт Плюс як метод вирішення конфлікту. Але ми в жодному випадку не агітуємо, звісно, ні за кого голосувати. Ну, в програмі написані ці речі. Я можу сказати, що в інших програмах написано, у Гриценка написано теж Євросоюз і НАТО, в нього теж це задекларовано, в Ляшка теж написано, Європейський Союз, принаймні написано, Європейський Союз є в нього в програмі на вебсайті. У Зеленського так само, курс Зеленського, НАТО, ми пам'ятаємо. Да. Ну, наскільки він розуміє ці процеси. І в Бойка в нього прописаний якраз варіант співпраці з Російською Федерацією, тобто в нього от, ну, вектор, він абсолютно інший прописаний. Ну, Садового не буду
згадувати, бо він злився з Гриценко. Але, знову ж таки, якщо цікаво, на вебсайтах кожного кандидата більш розширено чи менш розширено є ці пункти, і зараз хороший момент з ними ознайомитися. І от, до речі, наскільки пильно, на вашу думку, будуть самі кандидати і їхні штаби відстежувати те, чи будуть допущені фальсифікації, якісь маніпуляції, якісь правопорушення під час саме виборчого процесу, тому що ми ж на сьогоднішній день, в принципі, навіть не можемо спрогнозувати, хто увійде до другого туру. Так? І багато, до речі, політологів відзначають, що це є позитивним моментом, так? Тому що є певна непередбачуваність. І, відповідно, дуже важливий тут голос кожного громадянина. Але чи буде достатньо сміливості у кандидатів, які, наприклад, не пройдуть до другого туру, визнати, що вони не пройшли? Яким чином контролювати? Є класичний метод – це, власне, члени комісії і спостерігачі. Ті політичні сили, які мають політичні партії, політичні структури по країні, їм легше вирішити це питання, тому що є районні осередки, там обласні осередки, тобто там є, принаймні, певні симпатики і партійці. От для Зеленського це завдання складніше, тому що в нього немає політичної структури. Відчасти це політична структура УКРОПу, яка підтримує, да? Але в цілому це ж величезна кількість людей. Тобто вам як мінімум потрібно, 2-3 людини на кожній дільниці. Да? Тепер порахуйте на кількість дільниць, тобто це колосальна кількість людей. А в другому турі це буде 7 представників від кожного кандидата. Тобто взагалі це сотні тисяч людей. І відповідно це перший етап захисту. Другий етап зазвичай в кожного штабу є так звані мобільні групи. Тобто це юристи, які їздять в автомобілях і вже приїжджають, якщо спостерігач побачив порушення, і фіксують його юридично. Тому що, давайте будемо відвертими, невелика частина спостерігачів може оформити протоколи правильно і так далі, і так далі. Це цивілізований спосіб, я лише за. Третій момент контролю – це, безумовно, журналісти, які будуть працювати також день виборів. Ваші колеги, можливо, ви теж будете зробити такий моніторинг. Мінус в тому, що журналісти не доїжджають до глибоких сел. Да? Все рівно є інфраструктурні моменти, є моменти, що потрібно швидко виготовити інформаційний продукт. Тому, знову ж таки, очікувати журналістів провідних каналів в Великій Лепетисі, да? Чи навіть в Ніжині, мабуть, не варто. Як правило, журналісти реагують на якісь найбільш кричущі випадки. І третя історія – це, безумовно, такі проекти, там, громадське ЦВК, тобто це по суті екзит-поли, тобто це по суті методи, коли громадське ЦВК, цікавий проект, вони набрали представників різних політичних сил, їх спостерігачів і кажуть, що от у вас доступи на сайт, заводьте дані на сайт. Відповідно, скільки проголосувало, скільки бюлетенів, порушення. І це в реальному часі виводиться на екран без модерації. Цікавий проєкт, не всі політичні сили його підтримали, не по всім регіонам, але тим паче, мені здається, що це здорова практика, така сама, як була свого часу у Навального, якщо пам'ятаєте, знову ж таки, з фіксацією порушень. І небайдужі громадяни, які будуть, відповідно, постити, звертати увагу на ці порушення в соціальних мережах. Намагатися за цим стежити. Але знову ж таки, для того, аби це фіксувати, потрібно розуміти весь процес. В цьому є питання. І розуміти, куди ці бюлетні можна виносити, як їх потрібно транспортувати. Тобто ті речі, які насправді зрозуміли там 2% населення. І тому от просвітницька функція, можливо, якісь, знову ж таки, передачі для спостерігачів, додаткові до партійних тренінгів. Мені здається, Ютуб, якісь там ролики, от чесно, здається, колись робив такий теж проект, це дуже корисно, тому що відповідальні люди, вони принаймні якусь інформацію будуть додатково шукати в інтернеті. Так, Рух чесно і зараз такими проектами опікується, і вони, до речі, вже в нашій студії про них розповідали. Тобто є можливості знати більше про вибори і в нашій аудиторії так само. І от, на вашу думку, що може вплинути на швидкість підрахунку голосів, на такий дуже цікавий процес? Підрахунок голосів буде складним, тому що дуже багато кандидатів. І все рівно, не дивлячись на те, що нехай за певних там 15 кандидатів буде голосувати там на дільниці по 50 людей, тим паче потрібно декілька разів перевірити і уявіть навіть фізично, скільки це стопочок буде на столі. Процес в тому, що люди дуже втомлені. Тобто для того, аби прийти на дільницю вчасно, по суті, потрібно прокинутися о 6 ранку. А робота закінчується, нехай
хай в Києві швидше, а в регіонах це може бути 2-3 доби, ну, до відповідно здачі. Там же як, ну, відбувається загалом процедура. Тобто закривається дільниця, починається підрахунок, цей підрахунок відбувається, потім заповнення протоколів. Потім відповідно ці протоколи і бюлетені мають транспортувати до відповідно територіальної виборчої комісії. І тут уже в залежності від інфраструктури, хто наскільки швидко доїде. Потім кожен по черзі здає ці дані комісії. Це величезні черги, це дуже важко. Насправді, люди, які йдуть працювати в комісіях, це великі герої, тому що цей процес фізіологічно дуже важкий. І, відповідно, потім, якщо є певні порушення, або якщо є якісь намагання фальсифікації саме от в цій верхнього рівня комісіях, от там і відбувається затягування. І зазвичай дуже довго рахують саме на Західній Україні, по селам Західної України. І з точки зору, так, на вашу думку, відбувається? І з точки зору логістики, да, і з точки зору логістики, тому що є регіони, де, ну, у нас дуже погано з інфраструктурою, да. І з точки зору, ну, якби певних порушень у селах, от я згадувала про фальсифікації, які були спроби підкупу на Волині. Ну, так само ці фальсифікації і відбуваються здебільшого в селах. Потім питання тюрем, от зараз створені також додаткові дільниці в ізоляторах тимчасового утримання, тому що це новий орган, там можна створювати нову дільницю, да. І всі ці речі апріорі на будь-яких виборах викликають питання, да. І колонії, і ізолятори, і спецдільниці. І от саме ці моменти, там, припустимо, потенційного перерахунку або порушення процедури вивезення бюлетенів, а зараз немає відповідних також традиційних методів перевезення, да, ЦВК не встигло закупити їх. Тому, знову ж таки, такі питання в будь-якому випадку будуть присутні. І ще дуже часто питають, чи не можна зробити вибори електронними. Знаєте, я досить давно навчалася в США, але вже тоді в США обговорювали метод e-democracy, да, і голосування через інтернет. Так от, професори Мічиганського університету і університету Джорджа Вашингтона визнали, що навіть Америка не готова до такого електронного голосування, бо дуже багато ризиків, порушення конфіденційності і так далі. Тому нам потрібно не жити в ілюзіях, а все ж таки вдосконалити принаймні той процес, який у нас є, і підвищувати рівень політичної етики і культури. І міжнародні спостерігачі, наскільки важливою їхня присутність взагалі, так, в Україні під час виборчого процесу, і, ну, чи є чим Україні здивувати в цьому сенсі під час виборів? Є чим здивувати. Я от уже зустрічалася з міжнародними місіями, з ЕНЕМО зустрічалися, ну, такою досить відомою організацією. Їм потрібно спочатку пояснити, про що йде мова, пояснити оці всі ризики, які можуть бути. Які у нас є, і з одного процесу в інший вони все одно перебігають. Абсолютно. І от їм, от, коли ти це пояснив точки ризиків, регіони ризиків, тоді це ефективно. Вони в тому числі співпрацюють із Центральною виборчою комісією, дізнаються про оці всі деталі. Але, знову ж таки, ну, давайте будемо відвертими, ці спостерігачі також до глибоких сел, де є адмінресурс і підкуп, не доїжджають. Да? А, ну, на Печерську тут фальсифікації, скоріш за все, і відбуватися не буде, да? Де вони зазвичай спостерігають. Ну, на Дарниці ще спостерігають, да? Але, ну, в глибокі, да, там, села, де є ризики для їх фізичної безпеки, їм зазвичай, особливо ті, хто, ну, співпрацюють з посольствами, ну, люди так далеко не їдуть. Тому, знову ж таки, завдання нашої демократії – це в першу чергу наше завдання. 3 дні у нас, власне, до виборів залишається. На вашу думку, чи будуть ще якісь інформаційні вкиди, можливо, якісь скандали, чи можуть з'явитися, ось, наприклад, в останній момент? 100%. Зазвичай, ну, сіра інформація, вона видається в найближчі дні перед виборів, тому що навіть за останніми дослідженнями, які опубліковані, 26-30% людей ще не визначилися. І, відповідно, так само, як і в частини кандидатів, є електорат, який ще може змінити свою позицію. І саме тому тут вирішальним буде або робота кандидатів позитивна, ну, припустимо, певні аспекти програми, певні аспекти зовнішньої політики, да? Або певні речі негативні, що посилюють антиобраз, ну, там, кандидата. Да? От, ну, типовий такий технологією була в тому числі там візит Бойка, який сказав, що я готовий зі всіма об'єднуватися і так далі. Тобто ці речі, безумовно, не впливають, ну, скандал Свинарчуків, от у вас по сусідству, да? Вони не впливають радикально, прям там до 5%, да? Але декілька відсотків вони можуть повпливати для кожного депутата, для кожного кандидата. Тому успіхів нам усім і вдалих виборів. І витривалості. Дякуємо, дякую вам. Катерина Одарченко, політтехнолог, була гостею нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми рухаємося далі, подивимося спочатку рекламу, після чого повернемося до цієї студії вже з новим гостем і новою розмовою. Дочекайтеся.
Дякую.